Всіх вітаю! В цьому відео підключу інвертор DE до Wi-Fi і оновлю йому прошивку. Це інвертор на 6 кВт, ось його модель, але алгоритм дії однаковий для всіх моделей. Я підключив Wi-Fi модуль до інвертора, зараз на ньому світиться середній світлодіод COM, правий моргає, а лівий не світиться, лівий відповідає за з'єднання з інтернетом. Значить, на Wi-Fi модулі є серійний номер і пароль для підключення, і на коробці до адаптера так само є серійний номер і пароль. Є QR-код для сканування, щоб не вводити серійний номер вручну. На моєму інверторі встановлена основна прошивка, ось така 0.4.3.8.6.15.15 і версія HMI, Human Machine Interface цього дисплею, 0.0.0.0.C36F. Спробую оновити. Із такого, що зараз помітно, в інверторі є українська мова. Ось бачимо англійська мова, італіянська, чеська, українська. Але вона коректно не працює. Якщо я її обираю, то ось таким чином виглядає меню інвертора з помилками. Навіть якщо перезавантажити, все одно дані некоректні. Треба оновити прошивку, тоді українська мова буде коректна. В принципі, я вважаю, що інвертори краще налаштовувати на англійській мові і звикати до англійської мови, бо переклад не завжди може бути повністю правильний і коректний. Але оновлю і подивимося, як інвертор буде працювати. Поверну в англійську мову і зараз виконую підключення інвертора до мережі інтернет. Беру мобільний телефон, знаходжу мережу, яку транслює Wi-Fi модуль. Ось вона, серійний номер Wi-Fi модуля. Підключаюся, вводжу пароль, який вказаний на Wi-Fi модулі. Підключення успішно, але телефон повідомляє, що в цій мережі немає доступу до інтернет. Тому телефон може автоматично переключатися до ваших Wi-Fi мереж. Дивимося, якщо переключився, то вручну повертаємо до потрібного Wi-Fi підключення. Потім відкриваю будь-який браузер, вводжу IP-адрес Wi-Fi логера 10.10.100.254, це його IP-адреса. Вводимо логін і пароль admin-admin. Потрапляємо на головну сторінку і нам треба розділ Wizard. Натискаємо Refresh і Wi-Fi адаптер має знайти доступні Wi-Fi мережі. Зараз у мене телефон від'єднався чомусь від Wi-Fi мережі логера. Підключаюся ще раз. Причому, що в мене вибрано, щоб автоматичне підключення до мережі. Знайшов мою Wi-Fi мережу, обрав її, вибираю далі. І треба ввести пароль для підключення. Ввів пароль і отримання IP-адреси автоматично enable, включено. Далі. На цьому етапі ми можемо приховати, щоб Wi-Fi логер не транслював свою Wi-Fi точку доступу, щоб до неї не могли підключитися інші люди, або змінити тип шифрування для Wi-Fi точки доступу, чи змінити логін і пароль. Я поки що залишаю без змін. Далі. Система попереджує, що зараз відбудеться перезавантаження. Підтверджуємо. І далі попередження, що нам треба встановити програмку для моніторингу або через сайт заходити. На Wi-Fi адаптері бачимо світлодіод засвітився, нет, значить інтернет вже підключений. На сторінці з налаштуваннями Wi-Fi адаптера ми можемо зайти в розділ Advanced, налаштувати пароль, змінити назву точки доступу. І Wi-Fi адаптер підтримує лише підключення по 2,4 ГГц. 5 ГГц не підтримується. Повернув телефон на підключення до Wi-Fi мережі, де є інтернет. Зайшов Play Market і треба встановити додаток DE Cloud. Є ще додаток SolarMan. Зараз встановлю поки цей додаток. Це офіційний додаток від DE, в нього рейтинг 4.7 гарний, тому я думаю, він буде найбільш стабільно і правильно працювати. І ще є додаток SolarMan, в нього рейтинг невеликий, чомусь лише 3.2, я його також встановлю. І ще є SolarMan Business, цей також можна спробувати додаток. Заходжу в додаток DE, погоджуюсь і треба зареєструватися. Можна вибрати регіон розміщення, європейський та азіатський дата-центр або американський дата-центр. Відповідно, обираємо європейський та азіатський. Реєструємо аккаунт, вводимо електронну пошту, пароль і входимо потім в додаток. Я ввійшов в аккаунт, натискаємо в правому верхньому куту «Створити станцію». Можемо надати додатку доступ до геолокації. Якщо надамо доступ, то у нас відобразяться координати нашого об'єкту пристрою. Це зручно для монтажних організацій, щоб розуміти, де саме знаходиться адаптер і інвертор. Вводимо назву станції, адреса помічена, що обов'язкова. І можемо навіть завантажити зображення, щоб було більш зрозуміло, що це саме за об'єкт. Також треба вибрати інформацію про систему, тип підключення до мережі, це або просто зберігання енергії, або система підключена до мережі. В даному випадку підключена до мережі. І встановлена потужність, в моєму випадку 6 кВт. І навіть координати хоче, щоб йому вказали. Без координат не зберігає. Підтверджую. Станція успішно створена і додаток пропонує зразу додати Wi-Fi логер. Додати зараз. І через камеру можна відсканувати серійний номер логера або ввести його вручну. Підтверджую. Реєстратор доданий.
Виходжу із створеної станції, і потрібно прив'язати Wi-Fi мережу до самого додатку. Натискаю в правому верхньому куту налаштування Wi-Fi. Додаток сканує пристрої поблизу. Потрібно або QR-код відсканувати, або ввести серійний номер вручну. Ввів серійний номер Wi-Fi логера, підтверджую. Додаток попереджає, що треба вибирати саме 2,4 ГГц мережу, 5 ГГц не підтримується. Вибрав Wi-Fi мережу свою, і тепер додаток просить, щоб я підключився до Wi-Fi логера напряму. Пропонує Wi-Fi мережу схожу, вибираємо Connect, і вибираю Wi-Fi мережу, яка починається з AP. Далі бачимо, що додаток відобразив, що успішне підключення. Натискаємо Done. Все, повертаюся назад. Це просто можна ще раз додати новий пристрій. В принципі, все. Бачимо, відразу відобразився статус онлайн, нормальний. Ну і дані будуть оновлюватися там раз чи дві, чи п'ять хвилин. І можна попросити служби підтримки, щоб вони змінили інтервал оновлення даних там на одну хвилину, наприклад, буде частіше оновлення даних. Я в цій станції, яку створив, неправильно вибрав тип станції, і в мене бачимо, що лише сонячні панелі і мережа. Мережа в інвертора треба було обрати саме зберігання енергії. Тому змінюю тип станції зберігання енергії і підтверджую. І вже станція виглядає так, як потрібно, з акумулятором, з мережею, з сонячними панелями і з навантаженням. Мережа зараз в мене не підключена і на виході немає навантаження. 15 Вт відображається, ваттметр підключений. Додаток DIA має досить великий функціонал, можна дивитися стан по інвертору, напруги, потужність, по сонячним панелям, все зручно, по акумулятору. Можемо обрати статистику за місяць, за рік, дані подивитися по виробітки сонячної енергії, по споживанню з мережі і так далі. Багато різних параметрів доступно. В розділі управління доступом можемо надати доступ іншому користувачу, вказати його пошту, і він отримує дистанційний доступ для налаштування параметрів для дистанційної допомоги вам. В розділі пристрій ми можемо обрати, наприклад, інвертор, подивитися всі дані по напругам, технічні його характеристики. Бачимо всі-всі-всі дані, які в нас є на даний момент на інверторі, налаштовані параметри, температури, і можемо змінити їх. Вибираємо три крапки, дистанційне керування. І можемо змінювати налаштування. Спочатку щитуємо параметри. Це все відбувається, звісно, через хмару, через сервери. Тому відбувається не миттєво, але можна дистанційно коригувати, змінювати і таким чином отримувати самому доступ дистанційний, або щоб якась людина з технічної підтримки, наприклад, вам відкоригувала якісь дані. До інвертора у мене також підключений акумулятор, його видно через додаток, але змінити параметри тут не можна ніякі, натискаю три крапки, лише видалити пристрій. Ну, це, в принципі, логічно, що там налаштування в нас закриті, лише можемо подивитися, які параметри прописані в BMS і які на даний момент значення того ж самого рівня заряду 66%, напруги, струм з акумулятора. Перевірив фактичний інтервал оновлення даних, він складає 5 хвилин, тому треба буде написати службі підтримки, щоб зменшили інтервал. Також зареєструвався в додатку SolarMan, додав сюди логер, в принципі все аналогічно працює. Додатки схожі чимось, дизайн трошки по-іншому виглядає, але в принципі все працює, можна так само змінювати дані, дивитися статистику, все аналогічно, дизайн трошки інший. Можна віддалено керувати пристроями аналогічно, змінювати параметрами. І одночасно буде працювати інший додаток і SolarMan, і DIA Cloud. Бачимо, SolarMan працює, і DIA Cloud так само онлайн. Інвертор кожні 5 хвилин передає дані на сервер, і потім вже додаток у нас завантажує із сервера оновлені дані. Я спробую оновити інвертор, прошивку, саме через службу підтримки, через додаток DIA Cloud. По оновленню прошивки можна написати на електронну пошту служби підтримки, попросити їх оновити. Можна написати у WhatsApp-групу. Я зараз покажу на екрані WhatsApp-групу. Там люди також пишуть серійний номер даталогера, що саме потрібно зробити, там прошивку оновити, чи українську мову встановити, чи інтервал оновлення даних із сервером зменшити до 1 хвилини. Також було би цікаво оновити прошивку акумулятора. Тут є порт USB. Можна на флешку записати прошивку, але, можливо, вдасться оновити через службу підтримки дистанційно, щоб з інвертора пішло оновлення прошивки. Не знаю, чи вдасться. Прошивка BMS акумулятора 2008. Знаю, що вже є новіші прошивки, і там певні помилки по комунікації прибираються, тому також спробую оновити прошивку.
Надіслав сюди запит, але таким чином не вдасться. Кажуть, що зв'язуйтесь із службою підтримки в Україні, сервісний центр serviceukraine.com, CN. Ну, або WhatsApp можна написати, або на електронну пошту загальної служби підтримки, не української саме, а загальної. Тому будемо звертатися, напевно, на пошту. Минула доба, написав на пошту, ніхто не відповів, і написав WhatsApp, і через 30 хвилин буквально бачу, що почалось оновлення. BMS Communication Fault, немає зв'язку з батареї, попросив оновити прошивку акумулятора заодно і інвертора до максимальної і поставити українську мову. Бачу в коментарі, що українська мова доступна не для всіх прошивок, і, напевно, самі новіші прошивки, вони йдуть все-таки без української мови. Але зараз спробую українську мову, а тоді згодом, може, оновлю до останньої, яка є прошивка. Служба підтримки написала, що інвертор не онлайн, хоча він був онлайн, підключив мережу. Зараз наче побачили інвертор, і біжать такі цифри. Відбувається оновлення прошивки самого інвертора. Далі побігли ось такі цифри, B037, 038, якийсь інший модуль оновлюється. Розповідаю, служба підтримки мені оновила інвертор, акумулятор, встановили інтервал оновлення 1 хвилину. Це відбулося за два етапи, бо в перший день я написав у WhatsApp-групу, в перший день вони оновили прошивку інвертора, а інтервал сказали оновлять завтра. На наступний день оновили інтервал оновлення на 1 хвилину, а прошивку я помітив, що українська мова так само працює з помилками. Але була інша версія прошивки інвертора, сама нова. І я якби здогадувався, що вони, якщо буду просити зробити українську мову адекватно, то вони відкотять назад версію прошивки, трошки старішу поставлять, та яка підтримує українську мову. І так сталося. Бо в новій прошивці був ще ось такий пункт Smart Devices. І в моїй нинішній прошивці його немає. І в цьому меню, бачимо, є 4 підменю: розумний трансформатор, EV Charger, електрична зарядка спілкування, Smart Switch і Smart якийсь передатчик. Ось так виглядало меню Smart трансформаторів струмів. Ось таке меню Smart Devices, якісь розумні вимикачі, напевно, можна задати час включення-відключення. Ну, цікаво, по дням, по годинам. Це меню по зарядці електромобіля, можна вибрати там відсоток, час зарядки. Загалом цікаво. І оцей Smart TX, Smart передатчик якийсь. І коли їх попросив зробити українську мову адекватно, вони, видно, відкотили трохи назад прошивку. Я, на жаль, не зафіксував, яка саме версія то була, де були ці Smart Devices. На даний момент в мене ось така прошивка основна, HMI-версія, і буду працювати з нею. Українська мова тут же працює адекватно, бачимо, все добре. Хоч вона не дуже потрібна, краще налаштовувати на англійській мові, але потестую більше цю прошивку, а потім, можливо, попрошу оновити до останньої, де українська мова не буде працювати. З'явилось ось таке меню, warning, попередження, що інвертор не предназначений для ринку Пакистану, США, Великобританії, і, скоріш за все, якщо використовувати в цих країнах, його заблокують, і там треба буде ввести пін-код від постачальників в цих країнах. Я думаю, в даному випадку начебто нічого критичного не має бути, бо інвертор використовується в Україні, і в мене він не заблокований, але в теорії така можливість у виробника є. Оновили прошивку акумулятора також, актуальна прошивка 200C. Це, наскільки знаю, остання прошивка, і має все добре працювати. По інтервалу оновлення в додатку DiaCloud можна дивитися, бачимо зараз тут, оновлено 1 хвилину тому, і кожну хвилину інвертор передає дані на сервер. Цей час можна вручну перевірити, що через хвилину дані оновляться, а можна подивитися в розділі «Пристрій», обираємо реєстратор, заходимо в нього і дивимося, у нас інтервал оновлення 1 хвилина, а до цього було 5 хвилин. І якщо у вас тут 1 хвилина, значить все актуально оновлюється раз на хвилину. Фактично інтервал оновлення може бути трошки більше, десь там хвилина 20 секунд, півтори хвилини. Не чітко 1 хвилина, те, що я помітив. І от DiaCloud ми бачимо по цьому, що оновилась 1 хвилину тому інформація. А у SolarMan додатку, коли ми на основній сторінці знаходимося, бачимо час оновлення даних, також 0050, зараз нам 0052,
І от таким чином у нас тут відбудеться оновлення даних. Зараз 2 хвилини показує розбіжність, але, скоріш за все, там трошки не співпадає фактичний час. І що зручно, працюють адекватно пуш-повідомлення, пуш-сповіщення про зникнення, наприклад, електроенергії. В додатку SolarMan я не знайшов цих пунктів по пуш-сповіщенням, можливо, їх немає взагалі. А в додатку Deia Cloud пуш-сповіщення налаштовується в розділі «Мій» налаштування системи. Бачимо, пуш-сповіщення в мене зараз включено. Що одразу після включення, в принципі, додаток, я так розумію, сам включиться і буде надсилати сповіщення. Я зараз покажу, яким чином це відбувається. Але не забувайте в самому додатку подивитися, щоб також були дозволи на сповіщення. Ось дозволи для додатку, сповіщення. Можна налаштувати, що саме обмежити певні сповіщення. Я зараз подам мережу на інвертор і подивимось, коли прийде сповіщення на мобільний телефон. Але саме тоді, коли фактично він вже подасть мережу. Тому подаю. Все, інвертор подав мережу. Я додаток Deia не включаю, він звернутий, щоб був тест достовірніший. У фоні працює, і подивимося, коли пуш-сповіщення з'явиться. Все, бачимо, з'явилось сповіщення. Хвилина 25 секунд. Device underplanned. Ну, типу, що живлення подано. Можемо зайти. І у розділі «Центр повідомлень» у нас бачимо це сповіщення, що живлення подано. Про зникнення мережі також приходить сповіщення. По іншим подіям, я, чесно кажучи, не знаю, треба буде ще перевіряти. Служба підтримки, до речі, мені також відповіли на пошту, і вони оновили би інвертор, але це швидше зробили через WhatsApp-групу. Тому, в принципі, якщо вам не дуже критично, можете там 1-2 дні почекати, на пошту пишемо листа, і вони оновлять. Ще хотів показати одну таку корисну функцію. Наприклад, якщо ми в Deia Cloud чи в SolarMan заходимо в розділ «Пристрої» і обираємо розділ «Батарея», у нас тут немає напруги по комірках. Ми не бачимо взагалі. І версії прошивки також немає. Але якщо ми зайдемо у реєстратор, перейдемо в розділ «Реєстратор», оберемо «Підключення» і виберемо нашу батарею, тут бачимо, вже видно версія прошивки 200C, температури, здається, там також були. І в самому низу бачимо напруги по комірках, мінімальна і максимальна. 3,33 на максимальній і 3,32 на мінімальній комірці. Бо напряму ми більше ніде не можемо побачити напругу по комірках. У нас акумулятор на дисплеї не показує, бо тут немає дисплея, лише світлодіоди. Тому це таке єдине місце, де ми можемо подивитися дисбаланс акумулятора. Але хоча б так. Загалом ці додатки мають дуже багато різних функцій і можна ще довго розбиратися, як вони саме працюють. Коротко показав функціонал про оновлення підключення до мережі інвертора. Нагадаю, що це фактично друге відео по цьому інвертору. В першому відео я робив огляд внутрішнього виконання цього інвертора, розбирав його, показував, що всередині, і підключав до акумулятора. Ці всі з'єднання робив і пояснював. І вже в наступному відео, в третій частині, буду детально тестувати всі функції інвертора під навантаженням, що саме він може, бо не всі функції навіть добре описані в інструкції, деякі треба більш детально протестувати і розібратися. Тому в цьому відео, напевно, все. Дякую всім за перегляд і гарного дня!